Усім привіт! Мене звуть Софія і ви на каналі «Матуса Мікроведі та Огляди». І сьогодні у мене в гостях Олена Антонюк, спеціаліст, експерт з раннього розвитку дитини. І ми поговоримо, зокрема, про ранній розвиток дитини. Так, розкажи, будь ласка, навіщо потрібен розвиток, що з цим робити і взагалі, що це така за штука? Бо всі говорять, але мало хто знає, що воно є насправді. І існує дуже багато стереотипів. Тобі слово. Дякую, Софія, що представила. Мене звати Олена. І я мама двох діток. У мене є синочок, йому 3,5 роки, дочка 1,5 роки. І з самого народження наших діток ми займаємося ранніми розвитком. Коли ми кажемо ранній розвиток, ми маємо на увазі комплекс 5 основних направлень, яких необхідно розвивати дитину, щоб вона гармонійно росла. Це те, що існує насправді, а не те, що думають більшість. Так, але коли кажуть ранній розвиток, це зазвичай люди думають, що це курси групи раннього розвитку, на які мама кружків дитину. Але насправді це трошки інша річ, це комплекс, який, в принципі, дитину треба розвивати в 5 основних напрямках. Це фізичний розвиток, це інтелектуальний розвиток, емоційний розвиток, соціальний розвиток та духовний розвиток. Якщо батьки розвивають гармонійну дитину у всіх цих напрямках, тоді вона буде всебічно розвинена. Дуже важливо мати і тримати баланс, тому що буває ситуація, наприклад, коли батьки розвивають дитину фізично, дитина фізично сильна, але не дотримала якусь інформацію інтелектуальну. Да? І такі бувають стереотипи, начебто розумні діти, вони фізично слабкі, або навпаки, або соціально неадаптовані, і багато таких... Ну це як кумедничок, якісь крайніші. Кумедна ситуація. Якщо розвивати дитинку рівномірно, все буде добре. От в мене якраз випливає питання з цього, як не нашкодити? Оці всі ранні розвитки кажуть, ну там бабусі наші кажуть, та не чіпати дитину, вона собі так добре розвивається. От скажи мені, як не нашкодити? Ну, я скажу таку річ, що моя бабуся теж мені ще казала, що мною ніхто не займався, всі виросли, всі гарні люди. Бабуся мені колись казала, нащо ви цим всім займаєтеся. В її дитинстві цього всього не було, і вона виросла нормальною людиною. Насправді вона права, всі виростуть, всі почнуть ходити, всі почнуть робити там елементарні речі, але ми зараз розмовляємо про додаткові можливості. Але я би ще сказала, що часи зараз інші, і хочеться дати своїй дитині більше. І насправді часи змінилися, і зараз дуже високі вимоги. Зараз дуже високі вимоги до діток, і я навіть бачу там для того, щоб поступити в школу, в інститут, далі знайти гарну роботу, дуже велика конкуренція, і людина має справді працювати, щоб чогось досягнути. І ми, як батьки, можемо допомогти нашим дітям пройти весь цей шлях набагато простіше, набагато цікавіше. І що для цього треба, це привчати дитину з самого народження до того, що процес пізнання світу, процес навчання, процес заняття спортом або фізичною діяльністю – це все дуже цікаво, це все дуже класно. І, в принципі, основна задача раннього розвитку – це не вивчити, наприклад, там, стомову, алфавіт і ще щось, а це, щоб мама допомогла дитині полюбити цей процес пізнання. Також з дитинства формується мотивація людини до дій. Якщо, наприклад, дитина була там декілька років мотивована щось робити і ходити на гурток, тому що мама цього хоче, то потім часто мами жаліються, що, наприклад, дитина пішла в школу, нічого не хоче робити, неможливо нічого заставити людину зробити, але, в принципі, логічно, тому що це було бажання мами, а не людини, дитини, яка це хотіла зробити. Важливо сформувати з дитинства цю любов і цю мотивацію, любов до навчання. Кажи, а коли краще починати? От ранній розвиток, коли він починається? Ранній розвиток починається в момент, коли дитина народжується. Перший рік життя дитини формується 80% мозку дитини. До 3 років вже сформовано 90% і до 6 років формується майже вся частина мозку. Після цього дитина починає вже набирати досвід, але фундамент і база вже сформовані. І дуже важливо розуміти для кожної мами, для кожного тата, що перші 6 років життя людини, дитини їх, є найбільш ефективними в плані розвитку. І є дуже важливими. В цей період часу треба максимально давати можливість дітям рухатися, для того, щоб вони розвивали свій мозок. Є дуже прямий взаємозв'язок між рухливістю та розвитком інтелекту людини.
І коли Софія ставила питання, як не нашкодити, основна ідея в тому, щоб займатися з задоволенням, щоб мама навчала свою дитину з любов'ю, щоб своїм прикладом показувала, як це цікаво, пізнавати світ, займатися спортом, щоб це не було примусово, а щоб це було все в вигляді гри. Наприклад, дуже важливий момент – це мати баланс діяльності щоденної. Зранку діти більш активні. В моєму випадку зранку я починаю фізичне тренування, потім, коли діти трошки скинули свою енергію, я переходжу до інтелектуального розвитку, до творчості. Потім, коли, наприклад, я, ну, всі мами мають готувати їсти, наприклад, коли приходить час для того, щоб я приготувала їсти, ніхто цього не відміняв, я це прекрасно розумію, мої діти мають можливість зайнятися самостійно чимось. Так? Це є такий термін, як вільна гра, це теж дуже відповідальний, дуже потрібний час в графіку дитини, коли дитина самостійно придумує собі діяльність, вона тренується і думає, яким чином вона може себе зайняти, тому що якщо мама зранку до вечора її займається, теж не дуже добре. Як привчити, до речі, багато хто з мам скаржиться, що неможливо, дитина постійно допомагає увагою, хоче гратися з мамою, хоче, щоб хтось з дорослих з нею постійно грався. Як привчити саму дитину гратися? Знову ж таки, весь секрет в балансі, тому що якщо ваша дитина потребує вашої уваги, значить ви не додали якоїсь своєї любові, якоїсь своєї уваги цій дитині, і перш ніж ви не закрите оце, знаєте, є таке поняття, як келих любові від батьків. Якщо він не повний, то дитина не відчуває себе гармонійно. В першу чергу ми маємо дати зрозуміти нашим дітям, що ми їх любимо, що ми даємо, приділяємо їм достатньо уваги. І коли цей келих любові буде наповнений, тоді дитина зможе займатися самостійно. Бо якщо дитина весь час вимагає уваги, це означає, що вона не доотримала час батьків, не доотримала любові. Коли ми це все їм дамо, то вона себе буде почувати гарно, гармонійно, наповнено і зможе самостійно займатися своїми справами. Для того, щоб наповнити келих любові нашої дитини, ми маємо дати їй якісний час. Ось коли ми, наприклад, навчаємо нашу дитину якимось інтелектуальним моментом, так, ми приділяємо свій персональний час, вона відчуває, що батьки її люблять, вони дають їй час. Ну, якісний має бути, а не... Так, це, звичайно, не те, що там мама готує їсти і партнер з музиками. Це коли мама повністю всі свої справи відкладає. І це не те, що мама тільки так, коли разом повністю все спілкується, навчає свою дитину. Наші діти найкращий подарунок для них – це наш якісний час. Це коли ми приділяємо для них увагу. І, в принципі, якщо робити баланс часу, то не нашкодиш. Якщо зранку потренувався фізично, потім інтелектуально. Обов'язково фізично треба. Ось зранку треба починати фізичне тренування. Дитина прокинулася, в неї багато енергії, вона готова щось пізнавати. І інколи батьки навіть скаржаться, що моя дитина не може сісти, нічого не може сконцентруватися. Звичайно, в неї є енергія. Перше, ви маєте потренуватися. Кинути енергію, потім дитина сама прийде і скаже, я хочу помалювати, я хочу поліпити, я хочу щось повивчати. Так, але я хочу з тобою там. Так. Щось спокійне. Але коли, наприклад, ви приділили увагу, потім ви домовляєтеся, що зараз мама готує, ти граєшся сам чи граєшся, так? І тоді дитина готова це робити. І такий баланс треба робити весь час. Якщо ввечері, наприклад, в мене в моїй родині емоційна частина, так? Я ввечері приділяю час розвитку емоційної складової. Ми читаємо книжки, ми розмовляємо за якісь теми, як пройшов день, що дитина відчувала. Ось якщо тримати баланс цих основних п'яти напрямків, тоді дитинка буде розвиватися. Давайте ще раз їх наголосимо. Фізичний розвиток, інтелектуальний розвиток, соціальний розвиток, емоційний розвиток та духовний розвиток. Так. І давай поради батькам, які хочуть розвивати дитину від народження. Які твої рекомендації? Звичайно, треба розуміти, в який період часу що найшвидше розвивається. Дисциплінарний апарат у дитини розвивається дуже активно з 6 до 14 місяців. Якщо батьки це знають, вони в цей період часу можуть активно тренувати дитину, розвивати баланс. Тому якщо батьки будуть знати інформацію корисну і знати, в який час що розвивається, вони зможуть вчасно давати своїм дітям необхідні навички. І це допоможе дитині найбільш ефективно розвити свої всі здібності і таланти в цей період часу, від народження до 6 років. Тому тренуйте своїх дітей з народження, займайтеся у трьох основних напрямках. Якщо ми кажемо про фізичний розвиток, це баланс, мануальні навички та рухливість. Треба фізично тренуватися з дітками, давати їм змогу рухатися якомога більше. Тому що мозок дитини, так само як і м'язи, росте завдяки тому, що їм користуються. Якщо ви робите фізичні вправи,
страви, то мозок дитини росте і інтелект дитини підвищується. Треба фізично давати дітям тренуватися, бігати, стрибати. Не може бути такої фрази для дитини: не бігай, не стрибай, не лізь. Навпаки, батьки мають давати можливості якомога більше рухатися. Якщо ваша дитина лізе на горку, ви дуже сильно боїтеся, що вона не зможе впасти. Я боюся там. В тому випадку батьки обов'язково повинні слідкувати за дитиною. Я в своєму випадку знаю, що якщо моя дитина лізе на горку, у мене вдома стоїть горка і тренажер, я відкладаю свою справу, я підходжу, я її страхую. І обов'язково кажу: я в тебе вірю, давай тренуйся, давай в тебе все вийде. Скажи ще про слово, як наскільки важливі слова підтримки? Взагалі це окрема тема, це дуже важливо. Часто її можна почути там: не лізь там, в тебе тут нічого не вийде, навіщо там це робиш? Так, це дуже неправильна позиція, тому що наші діти, їм треба бути впевненими, мати тил, дуже надійний тил у вигляді батьків. І коли ми будемо їм тилом, вони зможуть гармонійно розвиватися, вони не будуть боятися пізнавати цей світ. І це дуже важливо. Я колись відпочивала на морі і почула таку ситуацію. Хлопчик десь років 4, він ліз в воду, він хотів плавати. Тато, сидячи на шезлонгу, просто йому казав, що не лізь, ти маленький, в тебе нічого не вийде, ти нічого не вмієш. І видно було, наскільки ця дитина розчаровується з кожним словом батька. І він, цей хлопчик, він майже повірив, що він нічого не може, нічого не вміє, він ніколи не зможе нормально плавати. Я дуже часто бачу, коли батьки отакі роблять речі, так? Замість того, щоб підтримати дитину, вони просто її деморалізують, демотивують. І виходить, що дитина починає вірити, що вона нічого не може. Якщо ви хочете, щоб ваші діти розкрили всі свої таланти, розкрили весь свій потенціал, навпаки, підтримуйте їх, вірте в них, підтримуйте всі їх починання. Якщо дитина щось починає робити, і ви знаєте, що поки що вона цього не може зробити фізично, підтримайте. Допоможіть, зробіть перший крок з цією дитиною, тому що мотивація формується в самому дитинстві. Любов до спорту, любов до пізнання світу теж формується в дитинстві. Якщо в дитинстві привчити дитину до того, що нічого не вийде, нічого не буде, ця дитина не зможе бути впевнена, не зможе реалізуватися, буде мати купу проблем, так, що вона щось не може. Це буде її рамки, які не дозволять їй стати успішною, щасливою людиною, впевненою людиною. Я думаю, що кожні батьки хочуть, щоб людина, я впевнена, що кожні батьки хочуть, щоб їх дитина була реалізованою, щасливою, щоб вона знайшла своє місце в цьому житті і отримувала таку порада, така: вірте в своїх дітей, підтримуйте їх. Дякую за зустріч, за корисні поради, всього гарного настрою. З вами була Софія, в мене в гостях була Олена. Кому сподобалось відео, кому воно було корисно, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал «Написані Дервені» та огляди. Всім пока! Пока!